численні воєнні злочини, які російська імперія зла чинить на нашій землі. І нині, в ці святкові дні, ми з особливим почуттям просимо Господа допомогти подолати супротивників, що принесли горе в наш дім, допомогти остаточно вигнати чужоземну навалу з української землі і завдяки перемозі правди утвердити справедливий та тривалий мир. Піднесення, яке очікувалося, і, ну, я знаю, що пращури очікували, бо це більше кілька соторіч, то повернення якби до справжньої, ну, до істоків, якби, ну, тобто, як воно було, так воно має бути.